2022 року Міністерство оборони уклало контракт із турецькою фірмою «Vector Avia» на поставку одягу для Збройних сил України. Дуже все красиво, тому що на шляху від турецької митниці до української митниці замовлені курточки магічно перетворилися з камуфляжних на зимові повітрозахисні, а ціна виросла зі 142 тисяч доларів до більш ніж 400 тисяч доларів за партію. Зараз з'ясувалося, що одним із власників цієї компанії, яка займалася цими куртками, був депутат, був племінник, перепрошую, народного депутата із президентської фракції «Слуга народу» Геннадія Касая. Відомо, що Геннадій входить до парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, а племінник його Олександр Касай – гандболіст із Запоріжжя. Одним із бенефіціарів турецької компанії, в якої Міноборони втричі, ну, от, здорожчала, отак от, здорожчала поставка втричі оцих курточок для ЗСУ. Так от, є племінник «Слуги народу», це у своєму розслідуванні виявили журналісти «Української правди». Ну, цікаво, я прям хочу пощупати ці суперкурточки. Аби довести невинуватість Міноборони, заступник глави відомства Денис Шарапов приніс уже на засідання антикорупційного комітету оці куртки, щоб пощупати, нібито якраз вони саме з тієї от поставки. Проте, як з'ясувалося, куртка не мала жодного стосунку до корупційного скандалу, адже артикули речей абсолютно різні. Ціна корупції Міноборони – життя тисяч наших воїнів, так говорить громадська активістка Дар'я Каленюк у соціальних мережах, про це вона пише, і вважає, що корупція в оборонних закупівлях під час війни є державною зрадою. Каленюк каже, що потрібно, аби міністр оборони Олексій Резніков та його заступник Денис Шарапов понесли як політичну, так і кримінальну відповідальність. Саме те, що це відбувається, і унеможливлює наш вступ до НАТО, вважає Каленюк. Та не тільки вступ до НАТО, а й унеможливлює перемогу. В цьому проблема. Корупція вбиває. Знаєш, оце оці слова. От вони дійсно наочні. Я більш тобі, я вам розкажу історію. У мене знайомий режисер Сережа Крутін. Він зараз воює. Він пішов в Збройні сили. Після того, як почалося повномасштабне вторгнення, він виклав відео у себе на Фейсбуці. Показує, що надійшло харчування. Так, студенти на передовій отримують пайки від збройні пайки. І він говорить, значить, стоїть консерва. Сардіна і консерва тунець. Що дорожче, тунець чи сардіна? Чи сардіна і скумбрія, щось таке. От, одна рибка дорожче, інша рибка дешевше. Та два сорти. Значить, вони відкривають дешевшу, є там ця сардіна валіні, валіє. І другу відкривають тунець, а там теж сардіна воліє. І виникає питання, а куди дівся тунець? І як виходить, що яйця по 17 гривень? Він прямо записує, викладає відеозапис. От воно, мені здається, сардіна, яйця, куртка. Куртки. Воно, в принципі, лежить все в одному пакеті. Точніше, не воно лежить в одному пакеті, а гроші, зароблені на цьому, лежать в одному пакеті чи строкатій сумці чиновника, який на цьому зміг здало заробити. Хто там, ти кажеш, як їхнє прізвище? Забула. Як їхні прізвища цих талановитих людей? Забула, дивися, кажу тобі. Народний депутат Геннадій Касай, і його а фірма має стосунок до його племінника Олександра Касая. Гандболіста. Гандболіст із Запоріжжя. Ну, він добре вміє бити м'ячем у голову, але його, їхні, якщо це може, доведено будуть у суді корупційні. Ну, я чекаю, насправді, дійсно перевірку від відповідних правоохоронних органів.